Близько 3 тижнів, як у Харкові працює центр допомоги жінкам, які постраждали від насильства, і в ньому вже 5 мешканок, 2 з дітьми. Усі стали жертвами побоїв. Центр надає тимчасове житло, а також психологічну та юридичну підтримку. Його заснували за підтримки міжнародних і вітчизняних благодійників. Звернутися туди може будь-хто. Ці центри допомоги не є таким довгостроковим вирішенням проблеми з житлом. Це спосіб реагування на кризу в житті людини. Це невідкладна допомога, і ми подивимося, наскільки успішним буде це негайне реагування на проблему. Так само в Харкові відреагувати на нагальний виклад про, наприклад, побиття можуть і мобільні бригади. Таких у місті працює 2. А хто дзвонить по телефону і кричить: «Караул, допоможіть, у мене тут проблема, муж там мене б'є, дитина б'є» і так далі. І от це той визов, який попадає в поле зрення мобільної бригади. Тобто це ситуація, коли потрібно виїхати срочно. Центр може прийняти 10 жінок. Кількість невелика через те, що заклад є транзитною установою, де намагаються вирішити родинні проблеми або примирення, або цивілізоване розлучення. До слова, у Харкові, за даними поліції, конфліктів у сім'ях стало більше. По територіальним підрозділенням органів поліції, це мається в виду і город Харків, і Харківська область, працівниками поліції виявлено на 509 таких правонарушень більше, ніж в прошлом году. Центр є анонімним, аби убезпечити жінок від переслідування. Дізнатися телефони менеджерів закладу можна в районних соцслужбах чи в міській службі довіри. Поки Харківський центр допомоги жінкам, які постраждали від насильства, єдиний в Україні, створений за всіма міжнародними стандартами у цій галузі. У фонді народонаселення ООН в Україні сподіваються, що зможуть посприяти у відкритті таких центрів і на теренах інших міст. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.